На які події врожайна п'ятниця, розкажуть мої колеги у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! За регламентом сесія міської ради, де реформи, конституційні зміни, мережа чистоти, роботи з благоустрою, шанс на життя, врятувати батька, отруйна рослина, боротьба з борщівником, вишкіл для школярів, військові навчання. Рішення прийнято. Так вирішив міський голова Ужгорода, попри численні зауваження про порушення регламенту сесії від депутатів та громадських активістів. Цікаво й те, щоб громадянам потрапити на сесію, треба пред'явити документи, що посвідчують особу, і зареєструватися за півгодини до початку засідання. Детальніше в сюжеті. Документи, які підтверджують, що належить особи до територіальної громади міста Ужгород, є паспорт громадянина України з дійсною про реєстрацію в місті Ужгород, можуть бути присутні громадяни інших держав та гості міста, про що не повідомляється парадку ради або головуючому на засіданні до його початку. Пропускний режим, наявність документа, що засвідчує прописку, реєстрація за півгодини до сесії. Ці та інші пункти передбачає новий регламент Ужгородської міської ради. Ви пхаєте, значить, турнікети, значить, паспорта, пропускні режими. Так як це виглядає? Для чого? Це незаконно, я говорю депутатам, це незаконно. Депутати, міська рада не мають права перевіряти документи, її працівники. Це міліція для цього. І це незаконно. Ви повинні працювати в Україні. Регламент розглядали представники громадськості, проте, запевняють, їх думку ніхто не враховував. І хоч ужгородцям бути на сесії дозволили, проте вони повинні попередити про себе як мінімум за півгодини до сесії. Минулого засідання через низку зауважень питання регламенту залишили на допрацювання, після котрого всі нібито погодились зі змістом рішення. Проте на сесії на членів регламентної комісії чекали чергові несподіванки. З вами спілкувалися по проєкту регламенту. Ми кожну нашу правку з вами обсудили, правильно? Ви казали, що ви такою редакцією нами запропонували задоволені. Зараз голосується взагалі не те, що було напрацьовано в цій самій залі в присутності представників громадянського суспільства. Місце реєстрації, місце проживання особи. Залишити просто паспорт або документ, який підтверджує особу. Прошу викласти це в такій редакції. Новоприйнятим регламентом депутати залишили за собою й право виносити на повторне голосування рішення, яке на попередньому засіданні було не прийнято. Попри домовленості, регламент затвердили. Не зважали і на критичні зауваження з боку громади. Богдан Андрієв вважає регламент ідеальний. Я врахував всі поправки з 36 депутатів. Якщо 25 депутатів погоджуються, а 11 депутатів не погоджуються, то ми приймаємо рішення більшості, простою більшістю депутатів. Варто додати, так звану більшість Ужгородській міській раді утворили якраз депутати політично наближені до мера. Розглядали міські обранці і низку питань земельних. Щодо припинення чи то продовження договору оренди, змінення цільових призначень ділянок, зокрема по вулиці Можайського. Ви кажете, ви бачите? Я не бачу. Це перше. Друге, нам демонструють, що там засмічення. Ну що, міська рада цим має похвалитися, що там не прибрано. Так нехай підуть і приберуть. Це місце, яке має бути зеленим насадженням, можна там зробити сквер чи парк. Не треба його відняти в власність, тому що там просто з'явиться ще одна будівля. Все. Ділянки викуплені від іншої людини, і вона згідно існуючої містобудівної документації міняє цільове призначення. Тут проєкти відведені щодо зміни вже підписані всіма службами. Затвердили рішенням і передачею у власність деяких міських приміщень під майстерні для художників. Проте питання поділу землі між конфесіями українського та московського православного патріархату відправили на довивчення. Варто додати, конфлікт сторін у цьому питанні вже триває не перший рік. Також в порядку денному депутатів чекало питання, що стосується діяльності громадської ради при Ужгородській міській раді. Внесли в рішення кілька поправок, зокрема пункт щодо можливості висловлення недовіри персональному складу громадської ради більшістю від загального складу міськради. А на завершення прийняли рішення заслухати звіт голови громадської ради вже на наступному засіданні. Експерти інформаційної кампанії «Конституція» розповіли про впровадження конституційних реформ в країні, децентралізацію влади та чому українці не вірять в справедливість суду. Хто гальмує зміни на краще та чи є вони, дивіться у сюжеті.
Коли ж закарпатцям чекати відчутних змін в частині децентралізації влади та судочинства, взялись прогнозовувати експерти Центру політико-правових реформ, які завітали до обласного центру. В першу чергу фахівці відзначили, що найзахідніша область України не є передовою в частині запровадження реформи децентралізації влади. Зокрема, через відсутність затвердженого перспективного плану формування територіальних громад. Наразі у вас існує вже дві об'єднані територіальні громади – це Тячівська і Вільховецька. От вони зробили все вчасно, тому вони до попередніх місцевих виборів, до 25 жовтня, встигли об'єднатися. І на вибори вони вже пішли як об'єднана тергромада, тому вони зараз мають оцей єдиний орган місцевого самоврядування. Також 21 лютого у цих територіальних громадах вже були проведені вибори старост. От тому можна сказати, що в цій частині їхня реформа вже практично завершилася. Однак, як констатують експерти, рух до централізації влади не залежить тільки від місцевого самоврядування. Сьогодні цей процес гальмується через зволікання парламенту, який так і не прийняв відповідних змін до Конституції. І в першу чергу причина цьому саме в питанні надання особливого статусу непідконтрольним територію Донецької та Луганської областей. Логічну реформу завершити нам не вдається зараз і не знати, коли парламент це зробить. Також не менш важливою реформою, яку зачепили експерти Центру політико-правових реформ, стосується судової гілки влади. Під час прес-конференції журналістам було оприлюднено результати соціологічних досліджень. Картина для українського правосуддя не надто втішна. Так, у 2013 році Україна посіла останнє місце серед країн світу щодо довіри до суду. За результатами лише 12%. У 2015 році статистичні дані стали ще й гіршими. Компанія GfK Ukraine. Вона показала лише 5% довіри до суддів. Те дослідження, яке Центр політико-правових реформ замовляв в фонді демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, показало лише 8%, так? І причому 0,8% – це ті, хто повністю довіряє судовій системі. Для підняття рівня довіри до суду в Україні проходить повномасштабна реформа. Однак в житті вона поки що не така втішна, як на папері, зазначають експерти. Зокрема, рівень корупції, яка є головною причиною недовіри України до суддів, поки що не була повністю викорінена. Гальмування судової реформи, як і в питанні децентралізації, проводить парламент, який мав би на цій сесії проголосувати не менше 300 голосів за відповідні зміни до Конституції. Чи відбудеться це в передбачений строк, покаже час. Прикордонні землі у державну власність. Судами різних інстанцій розглянуто та задоволено 29 позовів Державної прикордонної служби України та прикордонних загонів до громадян, управління Держземагентства у Закарпатській області, Ужгородської районної державної адміністрації про визнання недійсними договорів оренди та повернення з незаконного володіння у державну власність більше 55 гектарів землі. При цьому на сотні гектарів земель прикордонної смуги внаслідок тривалої бездіяльності службових осіб органів охорони державного кордону відсутні правовстановлюючі документи. Тому прокуратура області надіслала позов до Закарпатського окружного адмінсуду, яким вимагає зобов'язати Мукачівський прикордонний загін вжити заходів для набуття права користування земельними ділянками у межах прикордонної смуги уздовж лінії кордону України. До слова, також прокуратурою області розпочато кримінальне провадження за фактом незаконної вирубки лісу уздовж усієї лінії кордону зі Словацькою Республікою на території Перечинського та Великоберезнянського районів. Українцям обіцяють подвоїти мінімальні зарплати і пенсії. У Раді взялися за перегляд споживчого кошика і підвищення соцстандартів вже з 2017 року. Кабміну необхідно перерахувати горезвісний споживчий кошик, склад якого не переглядали з 2000 року, хоча згідно із законом має оновлюватися кожні 5 років. За словами фахівців, які готували документ, новий споживчий кошик повинні сформувати не за нормативним методом, а за фактичним, з урахуванням тих товарів і послуг, які реально потрібні людям. Далі про успішні інвестиції. Понад 20 років тому у Мукачівську лижну фабрику «Тиса» австрійці інвестували 5 мільйонів доларів. І як наслідок, «Фішер» – одне з найефективніших підприємств України, один із найбільших платників податків, середня заробітна плата працівників якого за минулий рік становила більше 6 тисяч гривень. Це приклад того, як можна і треба прозоро та результативно працювати. Секрети успіху спільного українсько-австрійського бізнесу вивчала Ірина Ковальчук.
По мільйону пар спортивно-бігових та гірських лижі ключок для гри в хокей на льоду випускає щорічно спільне українсько-австрійське підприємство «Фішер Мукачево». Площа, яку займає промисловий гігант, сягає 14 гектарів, з них 45 тисяч квадратних метрів – це виробничі приміщення, цехи та дільниці. У 1995 році австрійська сторона інвестувала 5 мільйонів доларів, які спрямували на модернізацію виробництва та його розширення. Обладнання фактично обновлюється у нас кожен рік. Кожен рік ми впроваджуємо нові технічні цикли, відповідно необхідне і нове обладнання під ці нові цикли. І цей процес фактично беззупинний. За рахунок зміни техпроцесів так само постійно проводиться робота по підвищенню продуктивності праці на виробництві. Робітники забезпечені всіма необхідними засобами захисту, необхідні на тих чи інших технічних операціях, спецодягом, засобами індивідуального захисту. Так само при впровадженні нових технічних процесів і нового обладнання, де вже врахування, тобто де виготовлення обладнання із врахуванням забезпечення безпеки праці, в тому числі, і охорони здоров'я людей. Ми знаходимося практично в новому цеху. Це абсолютно нові гідравлічні преса, які використовуються для виклики клюшки за один цикл. Тобто не треба пресувати окрему ручку, окремо крюк, це робиться в один цикл. Повністю обладнання закуплено частково австрійською стороною, частково українською стороною. Оснастка, тобто прес-форми, це все повністю за українською стороною. Внаслідок модернізації за 20 років виробництво зросло в 5 разів. Паралельно збільшились і доходи підприємства, і зарплати працівників. До слова, середня заробітна плата у 2015 році склала 6640 гривень на місяць. На сьогодні рівень оплати підвищився на 25%. У нас ніколи не було поняття зарплата в конвертах. Ніколи. На весь фонд заробітної плати ми нараховуємо податки, ми їх сплачуємо. Політика нашого підприємства завжди базувалася на тому, щоб працювати чесно, прозоро, без усяких пільг і без усяких допомог. Про ефективність діяльності лижної фабрики яскраво розповідають цифри, зокрема розмір сплачених податків. Наша компанія належить до переліку великих платників податків, яких в Україні налічується 1727 одиниць. І внесками до бюджету яких наповнюється 50% державного бюджету України. Щоб розуміти, всього підприємств зареєстровано на Україні понад 1,3 мільйона. І тільки 1700 із них є великими платниками податку. Це означає, що кожен із тисячі працівників підприємства сплатив податків на суму 98 тисяч гривень на рік. Крім ефективності виробництва, лижна фабрика розвивається і в напрямку енергозбереження. І ми зуміли на протязі останніх уже 5-6 років відмовитися від споживання газу взагалі. Значно зекономили споживання електроенергії. Споживання води, воно в нас оборотнє, яке ми використовуємося по 5-6 разів в циклу. Тобто ми абсолютно всі ресурси почали рахувати, економити. І, звичайно, за ці зароблені кошти ми могли спрямувати у соціальну сферу. Також керівник підприємства поділився іншими секретами успіху. Насамперед, це кадри. Це, звичайно, це людина, в яку ми рахуємо саме правильні інвестиції, це в розвиток її професіоналізму, у її соціальне забезпечення. По крайній мірі, людям повинна себе почувати гідно. Другий важливий момент – це є інноваційність. Ну, для того, щоб ми були актуальні в світовому ринку, а ми 99,9% ми експортуємо свої продукції, то ми кожен рік інвестуємо в виробництво від 1,5 до 4 мільйонів євро. Успіх підприємства, яке понад 20 років залишається світовим лідером на ринку спорттоварів, доводить, що можна чесно і прозоро працювати в Україні, сплачувати податки, забезпечувати роботою, гідними умовами та оплатою праці українців, яким не доведеться їхати за кордон у пошуках кращої долі. В Іршаві тривають роботи з благоустрою міста. Міська влада планує у великих мікрорайонах прокласти каналізаційні мережі. Докладніше про заплановані роботи мій колега. У цьому році запланований досить великий об'єм робіт з благоустрою міста. Окрім ремонтів доріг та тротуарів, в першу чергу приділили велику увагу прокладанню каналізаційних мереж у мікрорайонах. Ми розпочали зараз вулиця Ярова, Молодіжна, біля Максима Рильського, значить, прокладання каналізаційних мереж. Далі на черзі у нас вулиця Кочубинського, з тим, щоб за місяць закінчити всі роботи
літом ґрунт утрамбується і під осінь вже виконати повністю, відремонтувати капітально дороги, тобто замкнутим циклом. Прокласти каналізаційні мережі у цьому році планують на 5 вулицях. Мешканці вулиць, на котрих вже розпочалися роботи, задоволені. Кажуть, тепер вони стануть набагато чистіші. Всі довольні. Кажуть так, що все ж таки і біля хати вже буде майчисто, і біля хати вже не буде запахів ніяких. І все це піде в центральну каналізацію і піде туди, куди йому місто має бути. Вже як засипати будуть або щось, ми будемо за свої гроші вже щось допомагати по вулиці, по всьому, щоб було, як сказати, тут, де ми живемо, щоб ми жили в такій зоні, яка має бути для людей. Тимчасові незручності у вигляді розритих доріг та заблокованих проїздів люди готові потерпіти заради чистоти. Тим паче, що ремонт доріг розпочнуть відразу після закінчення прокладання каналізаційних мереж. Термінової операції пересадки печінки потребує багатодітний батько із Нижнього селища, що на Хущині. Родинного донора у чоловіка нема. Операція, яку проводять лише за кордоном, коштує щонайменше 132 тисячі доларів. Для рідних, а також односельчан хворого ця сума непосильна. Однак, якщо об'єднатися і кожен пожертвує хоча б найменшим, що може, є шанс, що діти не залишаться без батька. Іван Проценко – батько п'ятьох малолітніх дітей, йому всього 40, проте життя чоловіка тримається на волосині. Лікарі діагностували в нього цироз печінки. Хвороба з кожним днем прогресує, заважає жити повноцінно, адже стало важко пересуватися, організм за 2 роки хвороби повністю виснажився. Іван сильно схуд, у нього погіршився зір, він не може виконувати ніяку роботу, живе на ліках. Тримає строгу дієту і став для своєї дружини 6-ю дитиною. Півтора року назад був в Хущці провіритися у лікарів. Вже знайшли гепатит Б і поставили цироз печінки в обласному центрі. Так як з Хуста я вже домагався, щоб мене направили в обласний центр. У Ужгороді вже поставили цироз печінки F4. Півтора року назад лікарі говорили про пересадку печінки. Одні, другі говорили, що дасть лікуватися ліками. Пан Іван з сім'єю сподівалися, що лікування допоможе зупинити хворобу, проте цього не сталося. Вони просто втрачали дорогоцінний час. Згодом до цирозу печінки та гепатиту Б додався ще й гепатит Д. І це при тому, що чоловік вів здоровий спосіб життя, не пив та не палив. На даний момент вже здвигів у лікуванні кращого немає, а хуже і хуже. Що уже у Києві, у інституті Шалімова, сказали лікарі, будемо на консультацію, чим скоріше треба на трансплантацію печінки. Ну, сума така грошей, що у нас таких грошей немає. Багатих родичів теж не маємо. Пан Іван хоче жити і бачити, як ростуть його діти. Він мріє працювати і виховувати нащадків. Звертається до небайдужих по допомогу. Чоловік каже, допомагають прості люди, яким самим скрутно доводиться. Проте зараз навіть 1 гривня на вагу золота. Односельчани чоловіка підтримали, але, на жаль, цього недостатньо. Поки вдалося зібрати небагато. Усього кілька тисяч доларів, а це ще дуже далеко до сотні. Сума 132 тисячі доларів у Білорусі, так як там закони дозволяють робити операцію, там іде забор органів і заварій. Ну, у нас тільки від близьких, від родинного донора. Родинного донора не маємо, і у мене вибору на Україні немає. Як ми не маємо таких грошей, щоб не є ми такі багаті, щоб були, так ми написали, щоб до людей все звертати. Бо ми не зберемо таку суму, держава не виділяє таку суму. А що чекати, що буде далі? Хочеться, щоб жив молодий, діти малі у нас іще. А хочемо, щоб жив батько для 5 дітей, так як хочеться мені мати чоловіка. Надіємося, небайдужі, порубльові, скидалися по церквах. І то благо, Богу дякувати. Ми благодаримо, вдячні за ту гривню, ту, що є. Надіємося на ліпше, що буде ліпше. Реквізити для допомоги Івану Проценку знаходяться у редакції телеканалу М-Студіо. Thank you.
Українців, які більше 30 днів не проживають за місцем реєстрації, будуть штрафувати. Це передбачено в постанові Кабміну номер 207 від 2 березня 2016 року. Тепер кожен українець, який більше 30 днів не проживає за місцем реєстрації, повинен прописатись за новим місцем проживання. Це стосується людей, які виїжджають на навчання, роботу тощо. Нововведення спрямоване на те, щоб побороти практику нелегальної оренди житла, від якої до бюджету не надходять податки, а також щоб спростити обслуговування людей в держзакладах, наприклад, лікарнях. Право накладати штраф тепер матимуть органи місцевого самоврядування, а не міграційна служба. Правда, законодавством передбачено невеликі суми штрафів – від 17 до 51 гривні. В Мукачеві знайшли ефективний метод боротьби з бурщівником. Викорінити отруйну рослину вдалося завдяки новому виду гербіциду, який, запевняють працівники комбінату благоустрою, цілком безпечний для людей. Світлана Бабуська – детальніше. Сьогодні про надзвичайну небезпеку бурщівника в Мукачеві знає і великий, і малий. Ця отруйна рослина міцно вкоренилась на берегах річки Латориці. І хоч працівники комбінату благоустрою неодноразово скошували зарості бурщівника, суттєвого результату це не дало. Я живу тут уже з 81-го року в цьому районі, і у нас ніколи раніше не було бурщовика. А то буквально, може, років 5-8 з'явився цей бурщовик, і він дуже у нас по цілій набережній розрісся і перекинувся, де діти відпочивають, де діти граються на площадки, на дитячі площадки. І він дуже небезпечний, він робить великі ожоги, і його треба уничтожати. Дуже красива була набережна, купалися, зараз це все заросло. Це погано, а бурщовик – це взагалі, я не знаю, чи він викорінюється коли-небудь, тому що він не тільки тут, він може бути на полянах, може бути, ну, де завгодно, по придорозі. І я навіть не знаю, як це можна викорінити, і як це можна зробити, щоб ми згадали свою красиву природу. У 2015-му на окремій ділянці берега Латориці працівники комбінату благоустрою міста провели експеримент з винищення бурщівнику новим видом гербіциду. Він виявився вдалим. Тож цьогоріч обробку проводять вздовж всього берега річки. Шляхом експериментів і підбором різних хімічних засобів нам вдалося знайти препарат «Торнадо», який дійсно ефективно і майже на 90% знищує борщовик сосновського, сахалінську гречиху і інші такі рослини, як кропива, пир і так далі. Тобто ті рослини, які мають деревовидне коріння. До слова, засіб впливає лише на отруйні види рослини. Ні людям, ні тваринам він шкоди не завдає. А результат обробки можна буде побачити вже за кілька тижнів. Розчин проникає до коріння на протязі 2-3 годин. І через 3-4 тижні вже починається процес руйнації зсередини. Тож місцеві сподіваються, що вкриті отруйною рослиною береги Латориці найближчим часом стануть зоною відпочинку. В Україні вступає в дію заборона російських фільмів. 22 квітня вступають в силу зміни до закону про кінематографію, згідно з яких забороняється демонстрація російських фільмів, не лише відзнятих після 1 січня 2014 року, але й показаних після цієї дати. За відповідний законопроект 29 березня проголосували 237 народних депутатів. Щоб навчити школярів базовим знанням, військовослужбовці в Ужгороді провели вишкіл для випускників. 11-класники кидали гранати, долали смугу перешкод та вивчали техніку зброї. Організував такі навчання для школярів Ужгородський міський військовий комісаріат. Чи сподобалися школярам заняття, дивіться у наступному сюжеті. Учні випускних класів Ужгородського району, окрім вже звичних занять у школах, отримали змогу освоїти навички ще і у військовій підготовці. За словами військового комісара Ужгородського комісаріату Миколи Журавльова, подібну підготовку дітей уже проводять в Україні. Тільки на тимчасово окупованих територіях нашої держави, де у ролі вчителів – терористи. Банди збройних незаконних формувань на чолі з Захарченком вже підготовлюють своїх дітей до можливих там майбутніх якихось дій щодо ненависті до нас, до українців. І я не можу стояти в стороні, так як я офіцер і захисник нашої батьківщини, і маю оперативно-тактичний рівень, тобто закінчив академію. Моє головне завдання – те ж саме підготавлювати дітей сьогоднішнім заходом
надати їм теоретико-практичні навички. Власне, вишкіл для учнів організували дводенним, у якому беруть участь як хлопці, так і дівчата. А тому певна група учнів вже мали змогу випробувати себе під час стрільби на полігоні. Враження у школярів тільки позитивні. Процес навчання був захопливим, а знання та досвід своїх військових вчителів засвоїли. Ми стріляли, було дуже круто. О, ну, попадати в ті всі целі дуже було круто. Нам давали бронежилети, вони були дуже тяжкі. І каски. А я знайшла для себе нове захоплення і стрільба. Всі види стрільби. Постріляли собі з АК-74. Лежачи. Да, лише з пневматики. Ми перший раз їздили на полігон, нам дуже сподобалось. Це було вперше, тому було дуже цікаво. Основою основ для здібного військовослужбовця – це хороша фізична підготовка. Але окрім практичних, потрібно мати і теоретичні знання, які школярі також мають змогу освоїти. Саме тому тренер, який проводить військовий урок для сьогоднішніх випускників, вчить, що баланс теорії та практики – невід'ємна складова вояків. Ротний кулемет. Теж саме, що автомат Калашникова, тільки більший, прицільна дальність в нього більша. Убойна сила також більша. Перша за все порада – це є систематично відвідувати заняття, де вони отримують необхідні знання. Друга порада – це працювати самостійно, щоб вони не тільки на заняттях, але і у вільний час працювали над вдосконаленням своїх фізичних основних якостей, тобто розвивали силу, швидкість, витривалість, спритність і гнучкість. Це є основна наша задача. Сам військом Микола Журавльов підготовку учнів оцінює як добре, але є і ті, яким ще потрібно її підтягнути. А план для підвищення військових навичок юнацтва у комісара вже є. Більше того, він його вже направив до адміністрації президента. На сьогоднішній день я оцінюю рівень дітей на оцінку добре, тому що відсотків 85 бажають чомусь навчитися, а 15% – це недопрацювання іменно вчителям і захисту вітчизни. Але ми будемо з цим працювати. Під час військового вишколу учні складають та розбирають зброю, стріляють. Також знайомляться із військовою технікою та долають смугу перешкод. Хоч це і перший захід з військової підготовки учнів, але не останній. У подальшому теперішні військовослужбовці мають на меті продовжити подібні навчання, але з кожним разом їх удосконалювати та щоразу вчити школярів новим навичкам. Побачити креативні роботи креативних жінок Ужгорода, майстринь хендмейду, можна буде вже у ці вихідні в обласному центрі. Також на святі презентують колекцію жіночого одягу, головні убори, різноманітні аксесуари, зроблені власними руками. Ми відібрали 10 талановитих дівчат, які займаються різними видами діяльності і хочуть розпочати свою власну справу і займатися такою роботою, яка їм саме до душі, і вони хотіли би, щоб вона також приносила їм якісь доходи, щоб вони заробляли і займалися улюбленою справою. Вони є всі унікальними, не схожими один на одного. У кожного є свій стиль, погляд на життя, свій смак і віра їх об'єднує, і любов до своєї справи. В рамках заходу запланований аукціон, кошти з якого підуть на благодійність. Свято-Георгіївський монастир – один з наймолодших на Закарпатті. Християни вірять, ікони монастиря зцілюють від недух. А щоб попити води з криниці обителі, приїжджають закордонні гості. Більше про життя храму в наступному сюжеті. Свято-Георгіївський монастир заснований у 1997 році на базі Свято-Георгіївської парафії, яка розпочала тут своє існування за 5 років до того. Наразі, окрім Георгіївської церкви, збудований у 1993 році, в монастирі зведено житловий комплекс з домовим храмом Святої Великомучениці Варвари, а також дзвіницю, в якій знаходиться каплиця в честь Святої Мучениці Лідії. Наш монастир, я вже говорив, що названий честь Святої Великомученика Георгія Побідоносця, це як главний храм, і на території монастиря знаходиться ще, крім цього храма в честь великомученика Ігоря Побідоносця, ще три храми, які освячені в честь равноапостольної Марії Магдалини. Це цей храм, де ми зараз знаходимося, престол освячений в честь равноапостольної Марії Магдалини, рядом храм, який освячений в честь святої мучениці Лідії.
Це один єдиний храм на всій Україні, такого храму немає ніде. Він один у нас тут в монастирі і храм в честь святої великомучениці Варвари. Хоча чоловічий монастир – один з наймолодших на Закарпатті, вірники вже вважають його унікальним. Ікони Святого Георгіївського монастиря стілюють від недух. За водою з криниці, яка знаходиться на його території, приїжджають навіть за кордону. Коли спека, коли жара така літом, то у сусіду тут рядом вода висихає, у нас вода ніколи не висихає, тому всі приходять на водичку і сусіди набирають собі бетонами, бочками, трактори приходять, навіть набирають води, що слава Богу, у нас води є багато. Ми кожну п'ятницю молимося. Це істочник, він освячений чисті ікони Божої Матері Всецариці. Це чудотворний образ, який є. До якого моляться зцілення від ракових болезней. Згодом тут поставили невелику капличку, а на стінах з'явилися ікони. Їх сюжети розповідають про християнські обряди, в яких вода відіграла важливу роль. Нині це місце паломництва. До цілющого джерела приїжджають звідусіль. Воду в колодязі освячують раз на тиждень, а от богослужіння в монастирі проводять щодня зранку та ввечері. Архімандрит Пахомій каже, життя в монастирі таке, як і всюди. Монахи протягом дня моляться та працюють на благо монастиря. Тобто кожен має тут свою роботу. Життя в монастирі, як звичайний порядок богослуження ежедневно, як я вже говорив, що кожен день завершається літургія божественна. Крім того, що монахи йдуть на молитву в храм Божий, має кожен своє послушання. Ми садимо свої городи, маємо, щоб для пропитання щось садити в огород. Ми приготовляємо собі всі для піщі. Хто на стройці? Є у нас ще і стройки, де трудяться монахи, стоячи на постройках. Кожний монах має своє послушання. До великого християнського свята Великодня також готується повним ходом, адже його треба зустріти в чистому храмі. До Пасхи готуємося, звісно, так, тому що це є найвеликий праздник для кожного з нас, Пасха Христова, то ми готуємося до Пасхи для того, щоб у всіх храмах було чисто, щоб все перемити, вікна, все таке, щоб до Пасхи приготуватися так достойно, щоб зустріти такий великий праздник світла Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому кожен монах трудиться, кожен монах має своє послушання, благословення, то він на своєму послушанні ежедневно знаходиться. А так, більшості всі на молитвах, як ранку, на обід і ввечері. З вікон духовної обителі відкривається чудовий краєвид. Звідси видно і тячівські села, і карпатські вершини. Кожен куточок Закарпаття, куди досягають церковні дзвони, кажуть монахи, наповнюється вірою, спокоєм, любов'ю та Божою благодаттю. Таким побачили події 22 квітня наші журналісти. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Радісних вам звісток!